На телеканалі ТИСА-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди. Вітаю вас! За народним календарем 21 липня – Прокопа. Якщо цей день дощовий, то хліб у копицях може прорости. У цей день наші пращури робили перші зажинки. Якщо чорниці в лісі доспіли, то доспіло й жито. Багатий буде врожай. Порівняємо давні вірування із синоптичними прогнозами для Закарпаття. Першого липня – День Янгола у Прокопа. Вітаємо вас з іменинами. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області. А щоб ефективніше спланувати свій час на наступну добу, подивіться синоптичний прогноз на 21 липня в гірських районах Закарпаття. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного літнього дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!